Результатами в цілому як тренер я задоволена, тому що дітки, навіть ті ще дівчатки, які взяли в перший предмет, показали досить таки гарний результат, ну як для мене, тому що вони хоча засмучені, тому що вони хотять одразу ж перше місце, але не завжди так буває у спорті. В цілому виступали вперше, це 9-й рік, це Пастухова Софія і Волошина Анастасія. Це ну, наймолодші серед тих, що взяли предмети в руки. Потім працювали також з обручем, м'ячем. У більшості акцент зробили на ці предмети і ну, виступили досить таки гарно.